Ранок добрий. Сьогодні понеділок, 22 квітня, і ми говоримо про перші новини цього дня. Мене звати Ольга Сас. У другому турі президентських перегонів, за інформацією ЦВК, станом на цю годину перемагає кандидат у президенти Володимир Зеленський. За нього свої голоси віддали понад 73% виборців. Чинного президента Петра Порошенка підтримали майже 25%. Станом на тепер опрацьовано вже майже 82% бюлетенів. Остаточні дані Центр виборчком має оголосити до 1 травня. А обійняти посаду новообраний президент має не пізніше 3 червня. Соціологи оприлюднили остаточні дані національного екзитполу. Згідно з результатами опитування, у другому турі Володимир Зеленський отримав підтримку 73% виборців. За чинного главу держави Петра Порошенка віддали свої голоси 25,5% українців. Ще 1,5% громадян зіпсували свої бюлетені. Після оголошення результатів екзитполів чинний президент України Петро Порошенко заявив, що вибори відбулися чесно та прозоро. І хоча за місяць він покине посаду глави держави, з політики не піде. Також Порошенко заявив, що готовий допомагати опонентові в перехідний період. А Володимир Зеленський подякував усім виборцям, своїй команді, родині за підтримку. Ми зробили це разом. Зараз, дуже дякую кожному, зараз не буде ніякого пафосу. Я просто хочу сказати дякую своїм батькам за підтримку і за те, що вони це пережили. Моїй дружині за силу і витримку. Дякую усім українцям, які мене підтримали. Дякую усім українцям, які зробили інший вибір. Дякую усім. Дякую усім українцям, де ви зараз не знаходились. Я обіцяю, що ніколи не підведу вас. Я піду з офісу, але хочу твердо наголосити. Я не йду з політики. Я залишаюся в політиці, буду боротися за Україну, бо наша команда має захистити ті здобутки, які ми з вами спільно з українським народом вибороли в надзвичайно складних умовах за ці 5 років. Захистити європейську і євроатлантичну стратегію, ті принципи, ті цілі, ті очевидні, абсолютно рубежі, на яких ми вийшли за цих 5 років, і які тепер, на жаль, поставлені під загрозу. ЦВК оприлюднила остаточні дані щодо загальної активності українців на виборах. Згідно з ними, напередодні проголосували 62% виборців. Щодо активності в областях, то найвищою вона була на Львівщині. Там на дільницях зареєструвалося майже 67% громадян. Натомість на Закарпатті зафіксували найнижчу активність. У пункти волевиявлення прийшли лише 46% виборців. У Києві своїм правом голосу скористались 65% громадян. 17 кримінальних проваджень відкрила поліція через порушення на виборах. Крім того, складено 21 адміністративний протокол. Загалом до правоохоронних органів надійшло понад 1200 заяв та повідомлень, пов'язаних із виборчим процесом. Найбільше їх було на Дніпропетровщині, Київщині, Донеччині та Одещині. За словами голови Нацполіції Сергія Князєва, передусім йдеться про незаконну агітацію, фотографування чи пошкодження виборчих листків та підкуп громадян. У цілому день виборів минув спокійно, утім все ж таки не обійшлося без пригод. На одній з дільниць навіть спіймали громадянку, яка намагалася з'їсти бюлетень. Усе найцікавіше зібрав Руслан Смещук. Київ. На більшості дільниць тиша та спокій, жодних черг і ексцесів. Порівняно з першим туром, в даний момент менша явка, набагато менше. Так, по віковій категорії зараз більше переважає людей похилого віку, пенсійний вік. Порівняно з першим туром молодіжі набагато менше.
Серйозних порушень у столиці не зафіксували. От на Київщині чоловік схопив бюлетень та втік із дільниці на велосипеді. Втім, його швидко спіймали. Декого з виборців заскочили на гарячому під час зйомки в кабінках. Вона була довго в кабінці, і по движенню рук було видно, що вона не пише, а що тут інше робить. Що відбувається? І попросили його показати, він відкрив телефон, і там була відеозйомка бюлетеня. Він його удалив без проблем. А під Києвом у містечку Гостомель на дільниці наймолодшим виборцям дарували квіти. За те, що людина перший раз прийшла голосувати. Ага. За те, що вона дійсно громадянка і хоче зробити вибір для свого майбутнього. Веселіше було у Дніпропетровській області. Там вибори були під градусом. Спочатку в Нікополі п'яний виборець замінував дільницю. Бомба! А у Кривому Розі нетвереза пані, так би мовити, закусила бюлетенем. Жінка була в стані алкогольного сп'яніння, вона його зіпсувала, там висловила якусь в письмовому вигляді якісь свої думки на цьому бюлетені і намагалася з'їсти. А з іншої дільниці забрали члена комісії з майже смертельною дозою алкоголю в крові. На нього так само складено. Причому там 2,8, по-моєму, у нього там така доза була. У тому ж Кривому Розі з запрошенням та свідоцтвом про народження голосувати прийшов 8-річний хлопчик. Через помилку в реєстрі виборців там замість 2011 року народження записали 2001. А от у Миколаєві біля дільниці затримали 7 озброєних чоловіків. Ті пояснили, що начебто приїхали з Дніпра влаштуватися на роботу. Утім, вакансій не знайшли і вже збиралися повертатися назад. Одного з них при перевірці знайшли в сумці карабін «Сайга». Також документи на карабін були. Наразі, я так розумію, відведеться слідство і вже воно поставить відповіді на ці питання. Ну, це не виключено, що вони могли щось спричинити, якусь провокацію на дільниці. Та зрештою, другий тур виборів минув спокійно, без серйозних порушень, які могли б вплинути на результати голосування. Руслан Смещук, Олена Мендалюк, Марина Михайловська, Вадим Ревун, Олексій Уманський. Новини, телеканал «Інтер». Українці за кордоном були активнішими в другому турі перегонів на багатьох дільницях порівняно з першим. Активність зросла майже в половину. Загалом віддати свій голос за майбутнього очільника держави українці змогли в 72 країнах світу. Для цього сформували 101 виборчу дільницю. Як голосували? Далі в сюжеті. Це виборці перед посольством України у Празі. Тут, а також у Римі, Варшаві, наші співвітчизники вишикувалися в черги ще до відкриття виборчих дільниць. Українців в Польщі, які були надактивними в першому турі, не підвели й у другому. До обіду від амбасади на цілий квартал простяглася вервечка людей. Кажуть, прийшли з надією на позитивні зміни. Мені здається, що ті люди, які переживають за кордоном, вони трішки інакше сприймають якраз ці вибори. Наше бачення більш оптимістичне. Ми очікуємо більшому, тому що ми знаємо, що може бути краще, і ми бачимо, як це є краще. Натомість майже не було черг у Берліні, хоча й виборців зареєструвалося більше. Дипломати врахували досвід минулого туру і попередили людей, коли краще прийти, щоб довго не чекати. Після першого туру і на медіаресурсах посольства, на Фейсбуці посольства була інформація про те, що запрошуємо приходити на голосування, починаючи з 8-ї годинки, з моменту відкриття дільниці. Без затримок і черг голосували і у Брюсселі. На дільниці встановили додатковий комп'ютер, щоб оперативніше перевіряти виборчі списки. В другому турі на 63 виборця більше. Якщо в першому турі було 2293 виборця по списку, то зараз 2356. Хтось занепокоєний, хтось радісний, дехто як на свято у вишиванці. Для нас такий день відіграє велику роль, адже вирішується подальша доля країни. Дільниця в Брюсселі працює одразу на дві країни – Бельгію та Люксембург. Тож знайшлися і такі, хто не полінувався проїхати десятки, а то й сотні кілометрів, щоб віддати свій голос. А в Лондоні цього разу виборчу дільницю патрулювали поліцейські. Скотланд-Ярд занепокоєний через інцидент, який стався минулої суботи, коли автівку посла кілька разів машиною протаранив психічно хворий. Утім, все минуло спокійно. У нас зареєструвалось 2847. Це найбільша кількість виборців, які були зареєстровані за всю історію Великої Британії. Минулося без черг, але люди йшли постійно. Багато українців прийшли після церковних служб із посвяченою вербою. Ольга Жидецька, Тетяна Лугунова, Олена Абрамович, Світлана Чернецька. Новини телеканал «Інтер».
І далі до подій на Сході. Одного військовослужбовця там поранено внаслідок ворожого обстрілу. Попередньої доби ворог один раз відкривав вогонь по українських позиціях. Зокрема, російські найманці атакували з автоматичних станкових гранатометів, автоматичної стрілецької та снайперської зброї поблизу Катеринівки. На ворожу провокацію військові гідно відповіли, повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. І на цю годину у мене все. Свіжу інформацію готуємо для вас на восьму.